Signore, come Signore, come trono, come servizio, come Signore, come Signore, come trono, con tu mi sei a to, що ти думає істину. Багато із нас може запитати, як Пілат запитав Христа, а що таке істина? А істина, наука дає нам істину. Істина не змінна, вічна, та, яку він крив Бог. Ото є істина. І тому Христос і сказав, я є істина. Багато хто може сказати, я є істина. Філософи, особливо фінські, ті докопувались до істини. А чим ви доведете, що ваше вчення є істинне? Чим? Словами? А діма? А дім нема? Одні слова. А Христос, який сказав, що Він є істина, то Він це чудесами, які Він звершував. Ось і чудо, яке Він звершив над сліпонароченим. Хто може повернути зір людині, яка народилася? Ніхто. Медицина може зробити це. Медицина може багато що зробити із зірком обертати. Але одним словом сказати про зрив медицина не може зробити. А Христос сказав про зрив. Або як цьому сліпонароченому помазав йому сумішу і сказав, іди в цьому абсолютно європейській і будеш бачити. А найбільшим доказом, що слова Ісуса Христа є істиною, є Його воскресіння.